Главу палестинської автономії Ясера Арафата отруїли полонієм. Такого висновку дійшли швейцарські вчені, які розслідують загадкову смерть лідера палестинських арабів. До експертизи рештків долучилися медики, фізики та біохіміки. Результати їхньої роботи оприлюднив британський науковий журнал «Lancet». Сліди радіоактивної речовини раніше виявили також у пробах слини та крові Арафата. Він помер у віці 75 років від невідомої хвороби. Одразу після його смерті з'явилися версії, що в Арафата був рак чи снід, або його отруїли ізраїльські спецслужби.